Сесійне засідання Смілянської міської ради традиційно розпочинають гімном України та хвилиною мовчання за загиблими військовими і цивільними у цій війні. Також на початку відводиться час для депутатських запитів і звернень. У нас Ірпінь же ж місто побрати. Так. І вчора було рік, як його звільнили від рашистів. У мене от питання, пропозиція, чи ми можемо допомогти їм якось налагодити? Все-таки воно було зруйноване, можливо, потребує якоїсь допомоги. Не обов'язково матеріальне, можливо, там якесь волонтерство чи гуманітарна допомога. Особисто на зв'язку з міським головою міста Ірпеня, з самого початку вторгнення, скажімо так, після того, як визволили місто Ірпінь, ми з ним зв'язувалися, ми пропонували свою допомогу, надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування і все інше. На той час вони сказали, що їм не потрібно, тому що держава всім, чим потрібно, допомогла. Тому у нас була домовленість, що якщо щось буде потрібно, пропозиція приймається, ми ще раз зв'яжемося. Якщо щось буде потрібно, я підтримую не матеріально, а якщо і матеріально, то я думаю, що ми всі допоможемо. Але на сьогоднішній день, як вони сказали, нам хоча б потягнути те, що нам допомагає держава. Всі питання порядку денного були ретельно опрацьовані під час проведення комісії. Тож у депутатів по ходу сесійного засідання питань і зауважень не виникало. За все проголосували злагоджено і одностайно. Навіть за проекти рішень, навколо яких були бурхливі дискусії на земельній комісії та з питань ЖКГ. Єдині питання, що ще довелося уточнювати безпосередньо на сесії, стосувались захисних споруд, які було запропоновано прийняти у комунальну власність міста. Захисні споруди цивільного захисту державного підприємства «Машинобудівний завод «Аризон». Дані дві захисні споруди знаходяться на території державного підприємства «Банкрута». І згідно Кодексу цивільного захисту, органи місцевого самоврядування зобов'язані вирішувати питання подальшого використання захисних споруд підприємств банкрутів, якщо вони там комунальної власності, державної власності, а також безхозних захисних споруд. Тому в даному випадку я б рекомендувала повернутися до даного питання і прийняти її в комунальну власність, оскільки якщо це ми не зробимо, то можуть бути нас. То нас зобов'яжуть, прокурор звернеться до суду і зобов'яже через суд взяти в комунальну власність. Також надали згоду на прийняття захисної споруди по вулиці Севастопольській, 14, у комунальну власність. А от щодо двох захисних споруд по вулиці Незалежності, 67, та одній по вулиці Коробейника, 1, прийняли рішення відмовити у прийнятті в комунальну власність. Чому саме так краще для нашої громади, пояснювала юрист ще на комісії. Держава пропонує нам взяти їх в комунальну власність. Перед цим Фонд державного майна, регіональне відділення, пропонувало прийняти його в комунальну власність. Потім прокурор також пропонував їх прийняти в комунальну власність, розглянути на пленарному засіданні. Однак ми відповідали їм листами, що підстав для розгляду цього питання сесією немає, оскільки згідно Кодексу цивільного захисту органи місцевого самоврядування розглядають питання стосовно захисних споруд у тому випадку, якщо вони безхозні, або у випадку банкрутства державних або комунальних підприємств. А тому ці захисні споруди, ми вважали, що навіть вносити на пленарне засідання не потрібно. Питання про взяття їх в комунальну власність, оскільки дві захисні споруди знаходяться на вулиці Незалежності, 67, вони знаходяться на закритій території Смілянського машинобудівного заводу. Одна захисна споруда знаходиться на території науково-виробничого підприємства «Смілянський електромеханічний завод». І четверта споруда, балансоутримувач, є її «Дніпроінвещі». Тобто підприємства діючі, балансоутримувачі діючі, власник держава. Ми не бачили необхідності виносити на розгляд сесії дані питання. Так і відповідали і прокурору, і Фонду державного майна. Однак прокурор через суд зобов'язав розглянути на сесії ці питання. Тому нами підготовлено два проекти рішення про відмову у прийнятті захисних споруд або про взяття їх в комунальну власність. Також на сесії проголосували за зміни до бюджету, виділення матеріальних допомог ряду смілян, що потрапили у скрутне матеріальне становище, та надання одноразової матеріальної допомоги 13 особам з нагоди Дня українського добровольця. Серед земельних питань затвердили декілька детальних планів територій та погодили проведення земельних торгів з продажу права оренди декількох земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.